Прикарпатті висадився політично-пропагандистський десант, котрий імітував заново відкриття Закарпаття для Києва. Це збирається власть українська, їхні бесіди і умозаключення взяти за основу. Судя по інформації, готується видавництво книги по результатам київського десанта в Ужгород. Про те, як вони мудро казали, до чого призивали, то десант донедавна в Ужгороді в Закарпаттю як висадився, як ви кажете, як політично-пропагандистський десант, мляво імітував реопен, заново відкриття Закарпаття для Києва. Ведь дійсно Київ до днес не знає ні історії Закарпаття, ми вже говорили, ні язика, не ізучають ні в Києві, ні в якому інституті, не знають ні історичних національних прав з часів перебування русинов в составі Венгрії і особливо в Чехословакії, як Національної республіки подкарпатських русинів. Це збирається схоснувати українська власть їхні безтолкові бесіди, бездарні умозаключення, типа поміняти купола храмів, заставити всіх русинів говорити по-українськи, штрафувати непокорних і прочее. Думаю, що айно збирається. Бо чогось ліпшого власть на нинішній день не має, от чого бися оттолкнути. Бо так вона повість, ви знаєте, прийшли мудрейші з Києва і увиділи проблему в Києві і подсказали владі, як воно треба рішати. Уви, ми підозрюємо, що СБУ сообщає в Київ, що русинов тут вже не є, а кить є пару шпіонів, то одного судили, а других контролюють, а потому нічого переживати, слухати вот этих десантників, і заламати все через коліно. Таким образом твориться базис для нових злочинів чиновників. На жаль, повторюся, Київ не збирається вважати права і свободи русинов Закарпаття, та ще й о який злочин русинов, котрі в більшості своєї, віруючи Української православної церкви, визнаючи блаженнішого Онуфрія, митрополита Київської вся Україна, як свого духовного лідера. А це є гріх великий для десантників. Ми кажемо всім недругам русинов: ви знаєте, з нами Бог. Порозумійте, язичники антирусини, і ще раз напоминаємо, з нами Бог. І то, що робили антирусини до вас, і днешні суть, не лембего противники, но, на нашу думку, і крайні злочинці, навіть по українських законах. Ну, а кара на таких прийде неумолимо. Не переживайте, ми же думаємо за вас ліпше. Стоїть ли набирати собі злочинів на тому, де їх не стоїть робити?